15 березня по дорозі до Маріуполя зник Богдан Хонічев. Поїхав в оточене місто разом з Андрієм Пархоновим. Хлопці намагалися вивезти з Маріуполя стареньку жінку. Але вже на другому КПП, контрольованому ДНР, машину було затримано. Ми всі дуже переживаємо. Ми не знаходимо собі місця. Пожалуйста, допоможіть. Якщо ви знаєте, де вони, напишіть нам на нашу електронну пошту «Шукаю@Укрнет». Віримо в найкраще. У програмі «Шукаю тебе» щовівторка та щочетверга о 19:00 на НТН.